Юрій Камельчук, вам слово. Дякую. Насправді, згадуючи на початку те, в які умови поставила нас Росія, треба згадати, які умови існують в самій Росії. Там не в кожному куточку, я мовчу, там навіть вже навіть про деякі віддалені райони окремих нібито розвинутих російських міст. Там немає світлої води, там немає нормальних побутових умов. А ми навчилися виживати і цінувати. Ми вміємо цінувати те, що маємо, те, що ми здобули. І можемо в цих умовах тому і виживати, навіть якщо дуже складних. Ми знаємо, як зібратися разом і придумати, як обігрітися, нагодувати один одного, поділитися чимось, чи запросити в гості. Ви знаєте, з одної ситуації, з одного боку, навіть оці от відключення електроенергії, я помітив, почало більше з'єднувати сім'ї. Тому що почали ходити один до одного в гості або там, де є світло, або так, щоб зекономити, заодно і поговорити, не відволікаючись, до речі, на гаджети, особливо, коли немає інтернету. Тому ще один плюс, який ми знаходимо в такій складній ситуації. Однозначно, енергетики справляються, їм велика честь і хвала. А велика подяка тим, хто не виїхав з України, будучи вже, напевно, і в поважному віці, або маючи можливості, наприклад, трьох дітей, чи ще якісь інші обставини. Вони зараз справді рятуються, правда. Ми з комітетом виїжджали на Харківщину, Харків, безпосередньо об'єкти енергетики дивилися і розпитували, хто робить це. Ну, там є запитання, правда, на початку діяльності до обленерго харківського, хто насправді робив. Це були комунальники місцеві, які взялися, а потім вже, вибачте мені, притягнули назад всіх решта, бо надто налякалися, але, бачите, слава Богу, відновилися. І були моменти, коли в Харкові з світлом, незважаючи на близькість до Росії і кількість обстрілів, було навіть краще, ніж в Києві. Це значить, що Києву треба задуматись над тим, незважаючи на всю величину міста, як швидше справлятися. І такі от заяви, які не прямо, але фактично Україна і світ почув нібито від керівника ось з однієї компанії, що краще би поїхати з України, бо буде складно з електроенергією. На мій погляд, не мають взагалі звучати. Краще би звучали фрази про те, що такі компанії, приватні, державні, інші, зможуть зробити вже зараз терміново, щоб забезпечити децентралізацію енергопостачання, чи додаткові резервні лінії, чи забезпечити тими самими ж генераторами, або сказати про те, що ви знаєте, ми подумали про це ще півроку тому чи 8 місяців тому. Ми замовили ці генератори, і ось тепер нате вам. Ми, незважаючи на все це, встановимо. Так, ні, цього ж не було. Я не хочу зараз кидати на всі шишки там в одне місце на всіх, так, але в деяких випадках окремим керівникам слід задуматись було трошки раніше про подібні ситуації, а не реагувати тільки по факту. В будь-якому випадку нам слід також пам'ятати, що всі заяви, які лунають з боку Росії і Білорусі, це звучать від двох конкретних, я навіть не знаю, яких цивілізованим словом назвати, але по-простому. Білоруський президент – це маріонетка, який, знаєте, деколи, не люблю приходити на особистості, в даному випадку, мені здається, мені пробачать. Самопроголошений, це зрозуміло, але мені здається, що він надто часто грав в хокей. Напевно, там були якісь нещасні випадки, тому що він мало того, що гальмує, повторює не те, що треба. І він взагалі поза реальністю, абсолютно. Путін, я продовжую говорити, це абсолютно брехливий гравець в покер. Ну, знаєте, при всій повазі до гри в покер, і оскільки там вважається навіть це спортом, до всіх гравців, не кожен, хто блефує, він веде себе нечесно, так? Тому що деколи, що називається fake it till you make it, тобто прикидайся, поки це не стане там реальністю, так, воно деколи спрацьовує. В даному випадку все, що йде від Путіна, направлено тільки на виправдовування. І я буду продовжувати говорити, що це скиглення з самого початку, що йому не вдалося досягнути за 3 дні, що його по факту обманули всі ці Медведчуки і всі, хто поруч з ним створювали оцю от ефемерну віру в те, що руський мір Україні потрібен. І навіть чомусь це доходило до якихось окремих екземплярів на Івано-Франківщині і Львівщині. На щастя, СБУ відловили таких агентів і продовжують робити. А ще останні обстріли, я вважаю, пов'язані так само з
обшуками Російської православної церкви в Україні і Лаври, тому що вони ще раз побачили, що ми не боїмося і йдемо туди. Ми, хтось каже, що нібито вже давно, думаю, ніхто в це не вірить, але продовжує думати, що держава не повинна втручатися в справи церкви. Але коли це церква фактично штучна, коли це церква фактично створена ФСБшниками, при всій повазі до вірян, які, можливо, там змінять, не знаю, причетність до тої чи іншої церкви, це вибір кожного, я не буду втручатися. Але ми маємо факти, на жаль, і розповсюдження інформації за руський мір, і зброї, і грошей, і так далі. І не зробивши цього зараз, нам не пробачать ті, хто на фронті, на передовій. Не зробивши цього зараз, потім буде важче це зробити. Краще зараз ми наразимося на певний, ну, напевно так, конфлікт, щоб переломити ситуацію, як колись було з хрещенням Київської Русі, ніж потім знову будемо відловлювати якихось агентів там, і так далі. Що стосується підтримки світу для України, на противагу закликам брехливо Путіна продовжувати сідати за стіл переговорів, на противагу тому, що китайські представники фактично говорять також, не визнаючи терор Росії, сідайте за стіл переговорів, це те, до чого вони нас хочуть схилити. Європейський Союз, президент Європейського Союзу Роберта Мецола закликала всі європейські міста зібрати допомогу для України, для відновлення енергоструктури, для забезпечення лікарень і інших місць. Ось це про згуртованість. Ось таку згуртованість України і всього цивілізованого світу я вірю. Ми точно сильна спільнота, ми точно знаємо, як допомогти один одному і виставити в цій непростій ситуації. І те, що зараз ще може повпливати, це вистояти в тому, щоб ціну на російську нафту для тих, хто ще, на жаль, продовжує її використовувати, ми знизили не до 60-65 доларів, а до 40-30, навіть, як сказали наші балтійські колеги. От це точно може вдарити. В ідеалі, звичайно, не про ціну торгуватися, а перекрити повністю трубу. Ось тоді Росія відчує, як колись Радянський Союз був розвалений ціною на нафту, так і Росія може розбитися над руски. Юрій Камельчук. Знаєте, напевно, вже уривається терпець, тому я скажу, що має бути. От ми маємо почати таку абсолютно нульову толерантність до зрадництва, колабораціонізму, до корупції. І в першу чергу зараз хотілося б згадати дві речі, а може три. Дві поганих, одну хорошу. Дві поганих. Нехай буде дуже соромно корупціонерам на митниці зараз. Я думаю, що вони знають, про що я говорю. І тим бізнесменам, які намагаються працювати. Нехай буде соромно зараз тим податківцям, які займаються зараз корупцією, блокує податкові накладні. Я думаю, що ви знаєте, про що я говорю. І велика вдячність тим бізнесменам, представникам української бізнес-спільноти, які в складних умовах продовжують працювати в білу, наймають працівників, утримують працівників. Я думаю, що бізнес, я сподіваюся, за підтримки всіх тих, хто адекватно у владі розуміє, що зараз на тих представниках українського бізнесу, які живуть і хочуть далі жити в Україні, тримається все за рахунок податків, що знайдемо ми такі можливості, щоб підтримати український бізнес, і українські банки будуть згадувати про те, що треба кредитувати український бізнес, а не тільки вкладати в певні облігації, хоча і це важливо. Тож, давайте просто будемо шукати тих, хто є сильний, і підтримувати тих, хто є сильний в бізнес-напрямку. І давайте будемо бажати хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам на передовій і в тилу міцності духу і розуміння, що спільне зусилля, терпіння і нетерпіння до ворога обов'язково
покаже перемогу України.